І якраз по 810-й бригаді морської піхоти Російської Федерації раніше ми вам розповідали, що повідомляв засновник підрозділу «Птахи Мадяра» Роберт Броуді. Він відзначив, що це було 19 листопада, якраз під час нагородження, як Слава сказав, загарбників до Дня ракетно-артилерійських військ. Це ефект бумеранга, тоді каже ретельно, Мадяр. Ретельно це помста, вони... Так, вони ховалися, але це помста за 128-му гірсько-штурмову бригаду українську, яка, як ви пам'ятаєте, удар по ній росіяни здійснили 3 листопада. Це вони дислокувалися на Запоріжжі, і тоді загинули 19 наших захисників під час цього удару росіян. Оце ви зараз бачите фотографії того місця, де відбувалося святкування, і куди чітко, прямо ти бачиш, в ціль. Прямо всередину, як яблучко прилетіло.